Музичні інструменти налаштовані, настрій драйвовий, тож час приступати до роботи. Музиканти відомого на Закарпатті гурту «Вабливий кіт». Днями їх чекає черговий концерт. Готуються. Місію мають відповідальну. 1 числа буде концерт на підтримку ЗСУ, Збройних сил України. Я думаю, що на даний момент це найактуальніші концерти, які тільки можуть бути, тому що дякуючи хлопцям там, ми можемо займатися тут. І тільки дякуючи їм, у нас нема блекаутів, у нас якби продовжується, скажімо, умовно звичайне життя. Свій гурт створили 3 роки тому. За цей час вже записали не одну пісню. Вони самостійно пишуть музику, тексти, виступають виключно з авторськими піснями. Є пісні, написані особисто Женєю, є пісні спільні, тобто хто як може, в кого коли муза прийшла, той тоді і написав. Я б сказав, що ми граємо в щось. Давайте так, посередині нехай це буде рок і чуть-чуть плюс-мінус туди і назад. Тобто поп-рок, щось буває, інколи щось і тяжкіше. Де тільки не виступали за час існування колективу. І незважаючи на війну, «Вабливий кіт» продовжує свою творчу діяльність. Щоправда, нині виступають для військових, а ще беруть участь у благодійних концертах, збираючи кошти на ЗСУ. На жаль, зараз з блокаутами, з війною, важко це все організовувати. На жаль, не так багато, як би хотілося. А тепер такий час, що цим самим ми навіть допомагаємо на ЗСУ. Тобто у нас вже є декілька виступів, там, де ми зібрали непогані суми. Юля – вчителька англійської. У цьому гурті – бас-гітаристка. Натхнення і мотивація приходить тоді, коли я стою на сцені і бачу, як зал танцює. Тому що починалося це все не заради грошей, починалося це все, як каже Богдан, хтось грає в футбол, хтось ходить по пабам, хтось грає на гітарі. Перша особиста бас-гітара за 8 років, що я граю на бас-гітарі. До того хтось мені зичив, якась церква мені давала, туди-сюди, то він лежав вдома, то не лежав вдома. На кінець-то знайшлися гроші і бажання купити своє щось, тепер дуже його люблю. Батько дівчини нині у гарячих точках країни. На черговому концерті збиратимуть гроші саме для бригади, де він нині воює. 8 квітня буде рік, як він пішов. Він попав, він ні з ким ніяк не домовлявся. Просто все, я йду, я не можу тут сидіти. Він є водієм напередку, так. Я недавно отримала відкриття, він мені відкрив це, що пулі від нього літають в 20 метрах. А я сиділа тут, думала, що все хорошо. Але Бог його береже. У них зламався позашляховик, і ми збираємо на ремонт цього позашляховика. Концерт відбудеться вже 1 квітня в одному із пабів Ужгорода. Там виступатимуть разом із ще одним колективом – «Комбріо». Публіці планують представити свій останній альбом «9 життів». Сподіваються зібрати чим більше коштів для військових. Чим більше, тим краще, звичайно. Хочу побажати їм сил, щоб вони не здавалися, ми обов'язково переможемо. Ми у вас віримо і вас цінуємо. І дуже вам вдячні. Музика для цих молодих людей – це їх життя. На репетиції приходять із натхненням і дякують ЗСУ, що мають можливість продовжити свою творчу діяльність. Щиро вірять у те, що не за горами чергова репетиція. Щоправда, концерту, присвяченому на честь перемоги України. Тебе щастям жити, разом мій друже. Вибір листові роботи. Буде сонце! Сонце!